Впереди нового року мені не хотілося бути неоригінальним і розказувати абсолютно щось нецікаве. Тому я розповім абсолютно прості речі, які ми з вами кожного дня слухаємо і бачимо. Це Щедрик. Микола Леонтович. Звісно, ви можете не знати, хто такий Микола Леонтович. Ну, це, звісно, ті, хто дивиться постійно наш канал, можуть не знати, хто такий Леонтович. Тому що це не Григорій Шамрицький, не Віктор Радько і навіть не Віталій Сидоренко. Тому ви можете про цю людину не знати. Він у нас ніколи не показувався на каналі. Однак, наша знімальна група побувала у тому місці, на Вінниччині, в тому місці, де Микола Леонтович жив. І зараз, зважаючи на оті всі попередні відео, в яких ми бачили там закинуті будинки, покинуті села, ну ми бачили, правильно? Хоча ми показуємо, намагаємося тільки хороше знімати, але воно ж уже ж випирає, вибачте, з усіх щелей. Так от, ми побували в тому будинку і побачили все, ну, що ми бачимо і тут. І, можливо, це результат нашої отієї байдужості. Хоча про толерантність ми поговоримо пізніше трошки. А байдужість ґрунтується на нашій неосвіченості, на тому, що ми не хочемо і не бажаємо побувати там, де, ну як кажуть, не лізь туди, да? Не лізь туди, не цікаво, а ну, на що вона нам нужна? Шановні, не залишайтесь байдужими до власної історії, до власної долі. Все буде добре. Дивіться наш репортаж. Шершні Вінницької області. Звичайне собі село, але в ньому є ось такий будиночок, старенький, напівзруйнований. Будиночок пов'язаний безпосередньо з Різдвом. З Різдвом, яке святкують у всьому світі, тому що символом цього Різдва є щедрівка. І саме в цьому будинку, якщо вірить, аж в цій таблиці проживав Микола Дмитрович Леонтович. На жаль, будинок не в найкращому стані. І ось видно, що висить на дверях замок. А ось в будівлі все, що ми можемо побачити. Листя, бруд, залишки якісь. І стеля вже фактично відходить від самого приміщення будинку. Ну, не знаю, зараз спробуємо зайти, подивитися, якщо там можливо зайти. В частині будинку колись розташовувалася пошта. Ну і тут можна крізь вікно побачити ще підлогу. Причому ця підлога рідна, автентична, дерев'яна. Шкода, погано видно. Але там одна дошка кріпилася до іншої і поперечно кріпилися всі разом до всіх дошок. Ось, можливо, так видніше. Досить цікаво. Зроблена підлога. Ну, це, мабуть, все, що залишилося живого від цього будинку, на жаль. Інший вхід. Ну, спробуємо зайти, подивитися. Страшнувато, напівзруйноване, але, ну, можливо, дах падає. Ого, тут суцільні входи. Цей замурований. На стіні видно залишки якогось візерунку. Квіти. Мабуть. Одна з кімнат. Здається, тут була пічка. Шкода.